і 5 медалей вибороли українці на чемпіонаті світу з водних видів спорту у Барселоні. Нагороди здобули у синхронному плаванні та стрибках у воду. Закінчували програму чемпіонату світу плавці. І хоча вони залишилися без медалей, але 10 рекордів України оновили. З Барселони спеціальний репортаж Андрія Ковальського. Майже 2000 учасників зі 180 країн світу. Цей чемпіонат встановив абсолютний рекорд ще до свого початку. Україну представляли 8 спортсменів і 5 разів ми були у фіналах. Найближчою до успіху була Дарина З'євіна. Українка була у фіналах на 100 та 200 метрах на спині і щоразу зупинялася за крок від п'єдесталу. Спочатку була п'ятою, а на 200 метрів – четвертою. Це обідно. Ну, тому що завжди хочеться швидше. Андрій Говоров 50 метрів батерфляй буде ще довго згадувати. В попередньому запливі він побив рекорд України 22,97 секунди, а от у фіналі не потрапив у призи. Причому чемпіон не виплив навіть з 23 секунд. Можемо побачити, який рівень результатів на цьому чемпіонаті і представити собі рівень результатів на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Він буде ще на порядок вище. Порівняти ці результати з результатами, скажем, Олимпийских игр в Барселоне, в которой мы находимся, и мы увидим, что некоторые наши ребята с результатами сегодняшними были бы чемпионами Олимпийских игр в Барселоне. То есть результаты растут очень быстро. Після чемпіонату команда вперше разом вибралася на екскурсію. Древня Барселона пронизана спортивним духом. Саме завдяки Олімпіаді 92-го року столиця Каталонії стала справжнім туристичним центром. Поїздки спортсменів на змагання зазвичай не передбачають дозвілля. Але у нового керівництва Федерації плавання бачення інше. Освіченість, знання іноземної мови – невід'ємний атрибут сучасного спортсмена. Я вже не перший раз в Барселоні, але вперше так нас вивели на екскурсію централізовано. Дуже радий, що Федерація плавання займається не тільки нашими результатами, но и как бы моральным отдыхом. Попередня слава українських плавців базувалася ще на здобутках радянської системи підготовки. Нинішня плеяда спортсменів лише набирає вагу у світовому плаванні. 15-річна Вікторія Солнцева ще тиждень тому виблискувала на юніорському чемпіонаті. Тепер вона п'ята на планеті. Із захопленням розглядає легендарну Саграда Фамілія. Саграда Фамілія впечатлила дуже. В Барселоні я перший раз. Дуже подобався стиль, красиві вулиці, все так необычно, не так, як у нас. Рівень плавання зростає в світі щомиті. Програма розвитку українських плавців націлена на Олімпіаду 16-го року в Бразилії. А відсутність медалі на чемпіонаті світу – лише тимчасове явище. Головне – позитивна динаміка. Вважається, якщо більше половини результатів, які показані спортсменами команди на чемпіонаті, вони покращені, то команда добре підготується і має перспективи, чого у нас не було на Олімпійських іграх у 2012 році. Попереду в українців ще кілька стартів на етапах Кубка світу і Чемпіонат Європи в грудні. З Барселони Андрій Ковальський, Ростислав Чомко. Факти ICTV.